До мистецької родини бібліотечного арт-центру доєднався Дмитро Зуганов. Напередодні зимових свят художник відкрив в місті четверту персональну виставку графіки та живопису. Назви не має ані сама виставка, ані представлені на ній роботи. Кожен глядач має зробити свій висновок. Не прив'язуватись до якоїсь назви, до якоїсь ідеї, до якоїсь концепції, а сам для себе придумати повністю своє бачення, свою казку. Багато ілюстрацій, зроблених графічно, тобто олівцем або гуашу графічних робіт, вони є зв'язком з реальністю. За допомогою гуаші та олівця Дмитро Зуганов створює ілюстрації до власних історій. Основний мотив – це навколишній світ та його осмислення. Гуаш – нова техніка, яка працює, ілюстрація і карандаш. А теми – це те, що якийсь другий мір, друге зміріння. Це основна моя зараз така тематика і направлення. Просто я так щось розмишляю, щось хочеться, я роблю. Як-то на бумагі. А як воно там насправді є, я не знаю. Творчість художника самобутня та різноманітна. Власний стиль Зуганова можна побачити не тільки в живопису та графіці, а також у виготовленні творів декоративного житкового мистецтва та декорацій для театральних вистав. Ми бачили його ранні роботи, причому у нього різні совершенно техніки. Він робить совершенно свого виду мебель. У нас навіть є такі шикарні табуретки, якими ми всім хвастаємося, з орнаментом, круглий, на трьох лапах. Вот. Ну і тяжелі, якщо що. А так як він ще совершенно молодий чоловік, то ми думаємо, що ми побачимо ще дуже багато різних його іпостасій. Виставка Дмитра Зуганова триватиме у бібліотечному арт-центрі до середини січня.